кладовищі відбулася панахида. В парку Шевченка провели акцію пам'яті «Ціна незалежності». У Тернополі вшанували загиблих у російсько-українській війні бійців. Сьогодні до кінця доби «Укрзалізниця» планує відновити рух потягів на ділянці колії під Волочиськ-Максимівка на Тернопільщині. Там учора з рейок зійшов вантажний потяг. У Тернополі відкрили зірку захисникам та захисницям України. Це 36-та бронзова зірка, встановлена на вулиці Сагайдачного. Пам'ять бійців, які загинули в російсько-українській війні, вшановують на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Тут священники разом з рідними бійців, військовими та представниками влади моляться та кладуть квіти до меморіалу загиблих. Прийшов віддати шану захисникам військовий капелан Микола Квич. Родинам полеглих ми дякуємо, вам вклоняємося і стараємося бути поряд разом з вами і з вашим болем. Віримо у те, що ми дійдемо до кінця. Кладуть квіти й до могил захисників України, які поховані на Алеї Героїв. Мати Олександра Орляка Леся розповідає, її син загинув у лютому 2015-го поблизу Дебальцевого на Донеччині. Цей день для мене особливий, тому що я знаю, що недаремно я виховувала сина, недаремно я його ростила, але мені б дуже хотілося, щоб ця ціна була не заплачена марно. Мені б дуже хотілося, щоб уся світова спільнота, щоб всі свідомі українці розуміли, що ми маємо робити кожен з нас, кожен, хто що може, на своєму робочому місці, в побуті, вдома, в суспільстві, для того, щоб якнайшвидше наблизити перемогу. У парку Тараса Шевченка в День пам'яті захисників України організували акцію «Ціна незалежності». Тут загиблих вшановують хвилиною мовчання. Роблять це біля банерів з фотографіями бійців. Їх 80. На акцію прийшла мати Андрія Питака Мирослава. Жінка розповідає, її син загинув у 2016 році на Луганщині. Щоб вшанувати його пам'ять, принесла з собою соняшник. Сонях – це такий символ Дня пам'яті. Тому що, будемо так казати, бійці, які потрапили в полон в Іловайську, виходили полями соняшнику і падали, як ті соняшники, схиляли свої голови і падали, віддавали життя в боротьбі за Україну. Вшанувати захисників України прийшла матір загиблого в 2014 році Віктора Гурняка Марія. Така ціна незалежності, така свобода, волі. І сьогодні той день пам'яті. Ми дякуємо, що він є, що ми можемо прийти, вклонитись, віддати ту шану тим, які віддали життя, щоб Україна сьогодні жила. Квітку соняшника поруч із фотографією Ярослава Кондратюка прикріпила його матір Ольга. Її син загинув у травні цього року в Запорізькій області. З 8 березня 2014 року, як почав захищати нашу Україну, так тоді, коли почалася АТО і ті всі бойові дії, так і до останнього її захищав. Додому він навідувався на місяць, не на більше. Він фактично казав, що його життя тільки там, його друзі, його хлопці всі на всіх ротаціях, які він їздив. Це наш герой, це наша гордість, і ми пишаємося ним, що виховали такого сина, що він у нас був такий патріот України. Після завершення акції присутні поклали квіти до меморіальної стели воїнам загиблим за волю України. Зазначу, на державному рівні День пам'яті захисників України відзначають з 2019 року. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні до кінця доби «Укрзалізниця» планує відновити рух потягів на ділянці колії під Волочиськ-Максимівка на Тернопільщині. Там учора з рейок зійшов вантажний потяг. Увесь день тривають відновлювальні роботи. Про це розповів керівник із пасажирських комунікацій «Укрзалізниці» Олександр Шевченко. Чому 22 вагони зійшли з рейок, каже Олександр Шевченко, з'ясовуватимуть під час розслідування. Вже добу триває відновлення колії в цьому регіоні на ділянці між Підволочиськом і Тернополем. Тому, відповідно, зараз частина цієї ділянки закрита для руху. Між Тернополем та
Хмельницьким поїзди зараз не курсують, а також вони обмежено курсують на ділянці між Хмельницьким та Вінницею. Ну і Вінницею Козятина, наприклад. Тому ми зараз організовуємо низку пересадок, низку шатлів. Частина шатлів йде від Красного до Тернополя, підвозить пасажирів. Частина шатлів йде від Козятина до Вінниці та Хмельницького. Ці всі шатли безкоштовні для пасажирів «Укрзалізниці», відповідно, вони підвозять пасажирів під об'їзні маршрути, оскільки більш 20 маршрутів ми відвернули з цього шляху і пустили альтернативним маршрутом через Шепетівку та Бердичів. Олександр Шевченко повідомив, що сьогодні та завтра курсуватиме безкоштовний автобус за маршрутом Максимівка-Підволочиськ-Максимівка. Дякую. Тоді був мінометний обстріл, Саша загинув миттєво на місці зразу, але чоловік, який був під ним, врятувався завдяки, власне, загибелі мого чоловіка. Говорять, що чоловік повинен зробити три речі в своєму житті – побудувати будинок, виростити сина і посадити сад. Ну, Саша побудував 2 будинки, виростив 3 дітей, бо ще племінника, і побудував будинків багато, тому що він був будівельником. Це було справді дуже класне життя. Ганна розповідає, місцем їхньої з Олександром сили був Бережанський ліс. Там вони часто говорили про життя, одного разу про смерть. Я в нього запиталася, як ти собі уявляєш смерть. Він мені сказав, це коли він після смерті прокинеться в старому дубовому лісі, і там його чекатиме його батько. Я прийду, ми з ним обнімемося. Саша загинув в старому дубовому лісі, як він собі і уявляв. Я просто впевнена, що прямо з цього дубового лісу на Донеччині він перенісся в дубовий ліс на Бережанщині, де його чекав тато. У Олександра залишилася дочка та син. Донька Софія розповідає, в дитинстві батько розвивав у них фізичні якості. Разом з дітьми займався спортом. А коли вона з братом подорослішали, Олександр брався за їхній інтелектуальний та духовний розвиток. Ми завжди дивилися разом журналістів або політологів, які обговорювали останні новини. Просто те все, що він вкладав у нас з дитинства, пов'язане з цим патріотичним вихованням, якимось інтелектуальним і фізичним. Олександр за спеціальністю був економістом та будівельником, розповідає Ганна. Але її та чоловіка об'єднувала любов до читання. Також Олександр писав оповідання, розповідає жінка. Років, мабуть, 10 тому він каже, що от я написав оповідання, давай ти подивишся, бо я все-таки редактор, філолог, я подивилася, я перше я не повірила, кажу, ти не міг це написати, ну, тому що справді тексти дуже гарні. Він описує простих людей, які є насправді глибокими людьми, які є філософами якоюсь певною мірою, ну, власне, таким, яким і був Саша, простим філософом. Олександр пішов на війну на другий день повномасштабного вторгнення Росії до України. Ганна розповідає, він не міг сидіти вдома, коли його країна та рідні в небезпеці. Коли він тільки пішов на війну, знайомий йому дорікав, що ти робиш дурницю, тому що з такими от ідеалістами, як ти, ваші українські жінки залишаться вдовами. Нема сенсу. Він відповів, що хай вони будуть вдовами залишаться, але вони будуть певні, що ніхто не прийде на їхню землю, в їхню хату, щоб їх зґвалтувати і вбити. Він нам час від часу надсилав якісь фотографії, селфіки зі своєї служби. Кожну фотографію він підписував просто одним реченням – «Все буде Україна». Меседж, який він хотів сказати, впевнена, що він збудеться, Україна переможе, це безумовно. Олександр мріяв навчитися танцювати танго, розповідає Ганна. Зазвичай хочуть танцювати жінки. У мене був виняток. Мене попросив, чи змусив, чи надихнув танцювати танго мій чоловік. Танго – це розмова двох душ. Це був найкращий мій час, це був час, де були тільки ми двоє, один для одного. Танго і Саша повинні бути завжди зі мною, і тому я от зробила собі танго, яке завжди зі мною. Не знаю, чи я ще танцюватиму танго. Поки що я не готова, тому що для танго потрібні двоє. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Гілля калин похилилося.
На відкриття зірки захисникам та захисницям України прийшла Ірина Діанова. Вона – мати захисника Азовсталі морського піхотинця Михайла Діанова. Жінка каже, зараз її син перебуває в російському полоні. За весь цей час не отримала від нього жодної звістки. До Дня міста Михайлу Діанову присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя». Дуже багато наших хлопців і дівчат захищають нашу країну. І дуже багато загинули. І дуже багато зараз наших хлопців і дівчат знаходиться в полоні. Але ми всі чекаємо і думаю, коли вони сюди прийдуть і подивляться на ту нашу зірочку, вони будуть дуже довольні, що їх ніхто не забув і що вони завжди будуть з нами. Колективна бронзова зірка захисникам та захисницям України – 36-та зірка на вулиці Сагайдачного у Тернополі, каже міський голова Сергій Надал. Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка б чимось не допомагала фронту, яка б не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому маємо дати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронять нашу Україну. Нагадаю, алею зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року. Щороку на ній з'являються нові імена. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. День польської культури в Тернополі відзначають на двох локаціях. Перша – центральна алея на бульварі Тараса Шевченка. Тут для дітей проводять майстер-клас з оздоблення шоколадних кошиків. Це робить кондитер Володимир Гуменюк. Малювати собі привітання для батьків, для рідних. Також є перед вами посипочки, маєте ці рукавички, можете собі прикрашати помаленьку кошечки. Розмальовує шоколадний кошик 5-річна Марта Трачук. Я малюю квіточку і сонечко. Друга локація – Український дім Перемога. Тут дітей вчать ліпити з глини гнома. Це персонаж з книжки польської поетеси Марії Конопніцької. Допомагають дітям двоє майстрів школи народних ремесел. Одна з них – Уляна Джигринюк. Мочиш пальчик і так гарно-гарно вигладуєш. А оце я би таку пристукала, щоб внутрішки грубше стало. А тепер береш і гарно гладиш, щоб воно було гладеньке. Так, щоб був тебе красивий гном. Ми виготовляємо символ польського міста Краснолюдки. Завершує ліпити гнома Злата Кислюк. Я зробила гнома якогось странного, але він мені подобається. Він мені подобається, він красивий, а стане в тому, що в нього прям очі на носі. Це як моє хобі. Я від нього відпочиваю, коли я ліплю, я відпочиваю. Більше року уроки ліплення з глини відвідував Владислав Климко. Каже, на майстер-клас прийшов, щоб відновити навички. В мене вдома є скульптури глини, наприклад, крокодил, є гном, є теж гном, риба, сердечко, там, ракета, колокольчик. Я цього гнома, може, продам і віддам гроші на ЗСУ. День польської культури в Тернополі цьогоріч проводять вдруге. Це проєкт «Пізнаймо один одного українців в Сувалках, поляки в Тернополі», розповідає виконувачка обов'язків директорки Центральної міської бібліотечної системи Оксана Лехіцька. Партнером нашим з польської сторони є публічна бібліотека імені Марії Конопніцької, і саме з міста Сувалки. А в Сувалках народилася одна із найбільш геніальних письменниць Польщі, яка стоїть, можна сказати, що найвидатніша письменниця – це Марія Конопніцька. Вона народилася у Сувалках, публічна бібліотека носить її ім'я. І чому не випадково ми взяли її сьогодні, як під егідою, можливо, під її іменем проходять сьогодні майстер-класи. І її славнозвісний твір про краснолюдків та сирітку Марисю. Це є та маленька дещиця подяки польському народові, польській державі, яка першою відкрила свої кордони і зустріла наших людей. Нагадаю, проєкт «Пізнаймо один одного українців в Сувалках, поляки в Тернополі» реалізовує Тернопільська міська рада спільно з бібліотекою імені Марії Конопніцької в Сувалках. Роблять це за підтримки Європейського Союзу під час програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна». Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль. Забіг у вишиванках в Тернополі відбувається вперше. Учасники бігтимуть набережною Ставу. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже.
Вишиванка – це наш національний одяг, тому це символічно, це видовищно і це патріотично. 5 кілометрів дистанція, вона йде досить така тривала дистанція, проте вона йде не на швидкість, просто на пробіг, на те, що ми спортивні, активні і ми справжні патріоти України. Перед забігом учасники реєструються. Тим, у кого немає вишиванки, пропонують купити патріотичні браслети. Гроші від їхнього продажу віддадуть на потреби ЗСУ. Тернополянка Анна Чекерда каже, біжить у вишиванці, яку їй придбала мама. Маюся біатлон, але полюбляю бігати, тому прийшла попробувати. Ще один учасник пробігу – тернополянин Максим Бочкарьов. Каже, такі дистанції вже долав, оскільки займається бігом. Цей час будь-яка акція, будь-яке нагадування стосовно того, що зараз ми долаємо які перешкоди, повинно нас зміцнювати і об'єднувати. Тому брати участь у будь-якому акції дуже важливо. Надія Яснюк разом з донькою Христиною також вирішили долучитися до благодійного пробігу у вишиванках. Син Надії – поліцейський. Зараз, каже жінка, він захищає Україну. Тому що брат не воює, я вирішила підтримати. Загалом 5 кілометрів бігли 30 людей. 12-річний Віталій Лутоцький із Великого Глибочка фінішував першим. Я біг в середньому темпі, контролюючи своє дихання і трохи було важко. Хлопець отримав заохочувальний приз – квиток в аквапарк. А всіх учасників пробігу нагородили пам'ятними медалями. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Програв – донатиш на ЗСУ. Виграв – отримуєш подарунок. За таким правилом у парку Супільше відбувається змагання «Тернопіль спортивний». Облаштували 9 локацій, каже директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, на кожній з них можна спробувати себе в різних видах спорту – дзюдо, самбо, баскетболі, шахах, армспорті, а також танцях. Ми запропонували різні види спорту, де кожен охочий може позмагатися з чемпіоном або знавцем своєї справи в тому чи іншому виді спорту. Це можливість і азарту, це можливість і підтримати Збройні Сили України і спробувати себе в тому чи іншому виді спорту. Тернополянин Богдан вирішив позмагатися із чемпіоном світу з армреслінгу Ігорем Пасєкою. Я взяв участь, щоб задонатити для ЗСУ на потреби нашої армії. Долучився до заходу і студент зі Збаража Руслан Вишневецький. Він взяв участь у майстер-класі із дзюдо-самбо. Доволі було важко, тому що хлопці довше займаються цим всім. Вони в цій сфері всі крутяться. Майстер-клас цього виду боротьби проводить учень Тернопільської школи дзюдо-самбо Максим Павка. Я сам займаюся дзюдо-самбо. Задонатили вже приблизно гривень 60-80, було пару учасників. Лише не дуже підходять, але думаю, зараз подивляться, як це все відбувається і будуть підходити більше. Школяр Дмитро Арсен також вирішив допомогти українським бійцям. Каже, гратиме в шахи з усіма охочими позмагатися. Ну, награти деякі дебюти, які я хочу, і підтримати Україну. Також під час заходу відбулися показові виступи танцювальних колективів, майстер-класи від школи екстриму, спортивні квести та розваги для дітей. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.